Льотчик перейшов до горизонтального польоту і зачепив дерево. Згодом протаранив бетонне покриття литовища, а далі фатальне зіткнення з літаком на землі. В современной истории. Самолет Су-27 выполнял фигуры высшего пилотажа. Неожиданно стал падать и врезался в толпу зрителей. Управляли за несколько метров над землей, команде удалось выпрыгнуть. Далі фігура вищого пілотажу – напівпетля. Винищувач надто близько до землі. Зачіпає дерево та врізається у натовп людей.